Ця тендітна жінка працює продавцем у магазині, але городяни йдуть до неї не лише за продуктами. Під робочим фартухом Галини ховається велике серце волонтера. Кожного дня небайдужі приносять сюди речі та їжу бійцям у зону АТО. Особливі дарунки несуть діти. Що діти нам попередавали, і купи мотанки хлопцям, і всякі еті. Ну, я ж кажу, щоб хоч чуть-чуть вони згадували і про своїх діток, ну, щоб їм хоч немножко було тепло. Аби бійці відчули не лише тепло, а й новорічний настрій, сумчани вирішили підготувати персональні подарунки кожному, хто зараз на лінії вогню. По-народному бурки з галошами, які з Буринського району люди зібрали, волонтер привіз вчора для 8-ї батареї 80 з копійками пор. Ну, плюс ще печенье для солдат, сухофрукти, варенье. Носки, ну, в общем, все, що люди можуть. Це за день? Ну, так. Да. Угу. Постараємося немножко шампанського в Новий год їм хоча б, щоб вистріли були мирними. Усе, що вдалося зібрати, везуть на головний склад, де вже кипить робота. Поки одні майструють подарунки, інші несуть провізію. Підтримати бійців, друзів і всіх інших ребят, які знаходяться в точках гарячих. Ці жінки – звичайні сумчанки, дехто не спав після нічної зміни на роботі. Але всі, як одна, продовжують працювати. Ми хочемо, щоб у нас був мір, просто мір був. Наші сім'ї не боялися, діти не боялися жити, і ми ні за що не боялися, щоб був мір. За дві години роботи ось такою компанією вони змайстрували 500 подарунків, які вже за кілька днів триматимуть у руках солдати. Це пакунок новорічний нашим бійцям в зону АТО, ті хлопці, які в добровольчому батальйоні, ті, що призвані з воєнкомату по повісткам. І хочемо дати, ну, кожен подарунок буде їм лично в руки, якийсь праздник нашим ребятам треба зробити. Я думаю, їм дуже приємно буде. В них ходять конфети, три мандаринки, теплі носки і чай. Тобто, ну і наша улыбка, наш якби добрий посил для бійців. Тішити подарунками збираються не лише сумських бійців, а й тих, хто разом з ними захищає країну. Тож, аби презентів вистачило на всіх, готують щонайменше 4000 пакунків. Це підніме бойовий дух ребятам, щоб вони чувствовали як можна сильніше нашу підтримку. Це найважливіше. Вони роблять все для нас. Чому ми не можемо зробити щось для них? Поки збирають те, що є, найближчим часом чекають гуманітарку з районів Сумщини. Десяток відважних волонтерів уже наступної ночі поїдуть з подарунками на фронт. На карті їх маршруту 12 найгарячіших точок, в тому числі Донецький аеропорт. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ.